Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не молене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Отцем, з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Петра. Улюблені, не дивуйтесь тій пожежі, що в вас постає вам на пробу. Немов би з вами діялося щось дивного, але радійте, оскільки берете участь у стражданнях Христових, щоб під час славного Його об'явлення радіти і веселитися. Щасливі ви, як вас ганьблять за ім'я Христове, бо Дух Слави і Божий на вас спочиває. Ними Він зневажається. Вами ж прославлюється. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від вас розпочинається, то який кінець буде тим, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасеться, то безбожник і грішник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з волі Бога, нехай у доброчинності довіряють своїй душі Творцеві. Тож, пресвітерю, споміж вас закликаю, як пресвітер і свідок мук Христових і співучасник слави, що має об'явитися. Пасіть довірене вам стадо Боже, доглядаючи за ним не примусово, а добровільно, по-божому, не ради брудного зиску, але доброхіть, і не як пануючи над вибраними, але будучи прикладом для стада. Як з'явиться архіпастир, отримаєте нев'яночий вінок слави. Так само і ви, молоді, коріться старшим. А ви всі одягніться в покірливість один супроти одного. Бог бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Коли сьогодні в Євангелії від Марка чуємо порівняння Ісуса про поставу книжників, які намагалися все робити на показ, і великодушний жест простої бідної вдови, вслуховуючись у слова апостола Петра, розуміємо, чому заклик до християнина, до учня Христа є ніяким іншим, як бути покірним один супроти одного. Тобто вміти визнати правду, розпізнаючи дари, яких ми є управителі, про які ми слухали вчора. Сьогодні знову апостол Павло, зрештою, у 7-му, 4-му розділі намагається неначе показати цю різницю, яка існує між тими, хто обрав іти шляхом за Ісусом Христом і живе і в інший спосіб. Тобто етика життя є інша, будує життя на інших цінностях. І ті, які живуть за модою світу, ті, котрі в той час, ми могли сказати, не знали Бога. Але і сьогодні, як і тоді, не кожен, як ми чуємо сьогодні навіть від апостола Петра, не кожен вміє розпізнати Бога і не вміє відповісти йому на його покликання, яким він дає. Але в цьому порівнянні, яким апостол Павло завершує четвертий розділ, який ми сьогодні слухаємо, є запитання. Якщо праведнику так важко спастися, тобто так важко залишитися посеред цього світу, розбурханого пристрастями, різною модою, традиціями,
залишитися вірним Христові, тобто обрати те, що є найважливіше, те, що є Богові до вподоби, те, чого навчилися слухати через першу заповідь, слухай Ізраїлю, тобто слухати Господа. Якщо так важко спастися праведнику, то тоді де буде той, хто є грішником, той, хто є безбожником, як називає апостол Петро. І тому запрошує перший такий крок – це навчитися довіряти Богові. Інше, в сьогоднішньому посланні ми також чуємо вже з п'ятого розділу, початок п'ятого розділу, неначе ради, які апостол Петро дає пресвітерам, тобто священникам. Пресвітер означає з грецької мови той, хто є старший, тобто той, хто є над спільнотою. Петро каже, я також є пресвітером, тобто я також є старшим у спільноті. І говорю до тих, кому є вірена спільнота, бути старшими, щоб служили з радістю, без поспіху, без якогось шукання зиску, але служили так, як Христос служив кожній людині. І подібно від цього прикладу, тобто від прикладу, який запрошення, яке дає пресвітерам, також звертається саме запрошення до усіх, особливо до молодших, щоб вміли поважати і слухати тих, хто є старший віком, хто має більше досвіду, вміти прислухатися до їхніх слів. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за дари і таланти, якими Ти нас обдаровуєш. Допоможи нам їх вміти розпізнавати. Але також допоможи нам, Господи, вміти ними добре управляти на Твою славу, щоб Ти був прославлений у нас і через наше життя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.